Вантажне судно незначно пошкодило причал порту Южний. 300-метровий корабель «Конкістадор» під прапором Мальти врізався в порт в районі 8-го причалу. Але, як повідомляють у прес-службі порту, наслідки аварії незначні і пошкодження причалу не вплинуло на роботу. Деякі ЗМІ повідомляли, що зіткнення пов'язане з розвантаженням другої партії вугілля з США. Але ця інформація не підтвердилася. Американське вугілля в порт доставило інше судно – «Балкер Вікторія», у той час як сліди зіткнення залишились на корпусі «Конкістадора». Розміри збитків і обсяг ремонту пошкодженої ділянки визначить комісія. Вже сьогодні на пошкодженому причалі на експорт завантажується судно з соєю, а найближче судно з вугіллям прийде в порт у середу.